Історія виникнення одягу із деніма бере свій початок у далекому 1597 році. У той час матроси на кораблях огортали міцною тканиною вантаж на суднах. Із цієї ж тканини шили собі штани. Вони були більш міцними, ніж штани зі звичайної тканини. Серед моряків з'явилася назва «дженес» або «джинс». І вже на початку 19 століття цей винахід став відомим у всьому світі. Патент на виготовлення штанів із деніму удалося отримати Леві Штраусу. І тільки у 1873 році. Сьогодні джинси марки Левіс вважаються одним із найбільш популярних у всьому світі.